Святого Миколая у Великій Лавській дзвіниці, яка сьомий рік поспіль відкрила свої двері та приймала своїх юних і дорослих відвідувачів. Час, який ми провели з вами, надзвичайно зворушливий для нас. Ваші емоції, ваші глибокодумливі запитання, ваші побажання, ваші щирі листи, ваші звернення, яскраві посмішки, творчі роботи назавжди залишаться у нашому серці. Окрема вдячність колегам і помічникам-партнерам, які прикладають багато добра, багато праці і любові для створення цього надзвичайного духовного, культурного, освітнього і мистецького осередку історичної пам'яті архієпископа Мирликійських Миколая Чудотворця. Хочу побажати усім у новому році кріпості духовної. Хай мир, злагода і добро завітає у кожного оселю, а віра, надія і любов стануть запорукою у ваших трудах, помислах і вчинках. З прийдешніми святами, з Новим роком та Різдвом Христовим!